В НАБУ анонсировали новые подозрения депутатам. Об этом сообщил глава Национального антикоррупционного бюро Артем Сытник. Он рассказал, что проекты этих подозрений уже подготовлены и предварительно согласованы с прокурорами. При этом фамилии Сытник не назвал. Ведут детективы расследований в сфере госзакупок. По словам руководителя ведомства, за последние полугодие суд вынес 23 решения по таким искам на сумму почти 1,5 миллиарда гривен. Это створит можливості для того, щоб подальшим ці кошти повертати на користь держави. Ну, скажу загальну цифру. На сьогоднішній день сума позовів НАБУ складає 6 мільярдів гривень. Як і раніше, найпоширенішим злочином, який розслідується НАБУ, це розкрадання державних коштів. Стаття 71 Кримінального кодексу України. 60% повідомлень про підозри, які складені детективами та погоджені прокурорами, це якраз підозри по цим статтям.